Доброго дня, дорогі діти! Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Сьогодні пропоную більше дізнатися про мешканців лісу, тварин. Дикі звірі – так ми називаємо звірів лісу. А як ви думаєте, чому? Ліс – це середовище дикої природи, віддалене від людей. Життя диких тварин не потребує людського втручання. Вони самі собі добувають їжу, облаштовують домівку, виховують своїх дитинчат. Лісові тварини звикли жити на волі, тому приносити додому знайденого в лісі їжачка чи зайчиня не можна. Для них ліс – рідний дім, у якому привольно й затишно, а в неволі дика тваринка може загинути. В лісі мешкають їжачки, борсуки, миші, жаби, білки, видри, зайці і ще багато різних тварин. А як ви думаєте, чи різняться дикі тварини між собою? Справді, всі тварини різні, хоча в деяких із них є спільні ознаки. Ось, наприклад, вовк та лисиця. Це хижаки, що полюють на дрібних тварин. Зайчик та олень. Тварини травоїдні. Вони живляться тільки травою чи гілочками, тобто рослинами. А їжак, ведмідь та кабан – вони, дітки, всеїдні. Їжакові смакують і фрукти, і комахи. Кабан може посмакувати ще й корінцями рослин і яйцями птахів. А ведмедик відомий своєю пристрастю до меду та малини, не відмовиться часом половити рибку в лісовому озері. Кожна тваринка, дітки, неповторна по-своєму. У неї своя характерна зовнішність. Сказати, що всі тварини мають пишне хутро, було б неточно. Наприклад, яке ж хутро у їжачка? Колючки та й годі. Навряд чи назвеш хутряними і кабана, й оленя. Діти, а в яких тварин лісу справді гарні шубки? Так, дітки, у лисиці, зайця, ведмідя, вовка, білочки, єнота, бобра та у багатьох інших тварин. Іноді заради хутра дикі тварини стають жертвами мисливців. А чи шкода вам диких тварин? Так, я гадаю, що тварини дикої природи заслуговують і потребують того, щоб їх не знищували, а охороняли. Діти, пропоную гру про зайця та білочку. Потрібно скласти порівняльну характеристику тварин. Зайчик – це дика тварина, а білочка – так, теж дика тварина. Зайчик більшого розміру, а білочка – так, дітки, вона менша і дрібніша. Зайчик – звірок пухнастий, а білочка – також пухнаста, особливо хвіст. У зайця хвіст коротенький, а в білочки – так, він великий, як сама білка. Заєць довговухий, а в білочки так, вушка невеличкі,
з кумедними китичками. Зайчик має сіре хутро, а білочка? Так, вона руда. Заєць має довгі задні ноги, а лапки білочки. Так, маленькі, коротенькі, з чіпкими кіхтиками. Заєць швидко бігає, а білочка? Так, вона вміє спритно стрибати по гілках. Зайчик їсть траву, листя, гілочки, кору, а білочка? Так, вона їсть горішки, шишки, гриби, іноді харчується яйцями пташок. Молодці діти, справно порівняли зайчика та білочку. Діти, а про кого сьогодні ми більше дізнались? А як називають звірів, що живуть у лісі? А чому їх називають дикими? А чи подобаються вам дикі тварини? А як треба до них ставитися? На все добре, діти. До побачення!